Вітаю, любі телеглядачі! В ефірі прогноз погоди. Ви ще не знаєте, яке вбрання вибрати на вівторок, 6 листопада, щоб не змерзнути та не почувати себе як у Африці? Тоді наш випуск саме для вас. В студії працює Олеся Вайнер. Почнемо. Отже, протягом наступних 24 годин на території України пануватимуть як сірі хмари, що призведе подекуди до опадів, так і мінлива хмарність, що дозволить деяким українцям ще трохи поніжитись у проміннях осіннього сонечка. Денна температура повітря по країні складатиме плюс 10 градусів. Далі докладніше про синоптичну картину у кожному з регіонів. У центральній Україні добові температурні показники становитимуть від 4 до 7 градусів тепла. Невеликі прояснення можливі лише у нічній Полтаві. На решті території регіону спостерігатиметься сильна хмарність зранку до кінця дня. У Кропивницькому вночі провіщається туман. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від 8 до 10 градусів вище за нуль. У Херсоні та Одесі небо вкриватиме сіра завіса протягом усього вівторка. В останньому зранку дощитиме. 6 листопада відзначають свято чудотворної ікони Божої Матері, яка у народі називається «Всіх скорботних радість». Звертаючись до ікони з молитвами, прийнято просити її позбавити від скорботи та хвороби. Добра вам, шановні телеглядачі, здоров'я та сил на великі діяння. А ми повертаємось до прогнозів. У Західній Україні температура повітря впродовж доби коливатиметься в межах 8-14 градусів вище за нуль. У Рівному прояснення очікується лише вночі. У Львові мінлива хмарність спостерігатиметься протягом цілого дня. Івано-Франковськ знаходиться в обіймах туману, тільки по обіді ненадовго прогляне сонечко. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря буде плюс 3, а максимальна денна сягне 10 градусів тепла. Основна частина вівторка проходитиме тут під густими сірими хмарами. У Сумах вночі опуститься туман, але ближче до вечора небо над регіоном почне потроху світлішати. Над сходом також протягом дня паритимуть здебільшого густі хмари, але синоптики запевняють, що опадів мешканцям регіону побоюватись не варто. А у Бердянську ввечері можливо побачити зовсім ясне небо. Термометри тут впродовж доби показуватимуть від 3 до 10 градусів вище за нуль. Атмосферний тиск у цей день складатиме 772 мм ртутного стовпчика. Найвищий рівень вологості буде вночі та зранку – 90%. Швидкість східного вітру – 3-6 метрів на секунду. А зараз детальніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити від 3 до 5 градусів тепла, а в день прогнозується від 8 до 10. Алчевськ проведе вівторок під хмарним небом. У Луганську лише по обіді передбачаються короткочасні прояснення. Мешканцям Северодонецьку фахівці пророкують мінливу хмарність з ночі і до пізнього вечора. У Донецькій області нічні температурні показники становитимуть від 3 до 6 градусів тепла, а у півдні вони колуватимуться у межах 9-10 градусів. Найчастіше сонце з'являтиметься тут у Слов'янську. У Донецьку, Маріуполі хмари розійдуться лише у середині дня, а потім знову повністю сховають небо. На Дніпропетровщині вночі очікується 3-5 градусів тепла, а в день 8-9. Дніпро і Кривий Ріг щільна сіра завіса вкриватиме протягом цілої доби. У Павлограді впродовж дня прогнозуються невеликі прояснення. І про прогнози синоптиків для столиці України. За добовою температурою повітря від 6 до 9 градусів тепла. Все, що спостерігатимуть кияни у вівторок, та це сильну хмарність. Опадів у місті не провіщається. Це була вся інформація про погоду на вівторок, 6 листопада. Вдалого вам робочого тижня і до зустрічі на нашому каналі.